Ви дивитеся вікна. Вітаю вас. Невтішні новини з фронту. Під щастям, що на Луганщині розстріляли зведену мобільну групу, в складі якої були військові і волонтери. В зоні АТО працює Артем Сорокін. Він зараз наживо з нами. Артеме, то що сталося і скільки загинуло? Добрий вечір, Віто. Ми знову маємо трагічні вісті з фронту. Двоє людей загинуло та ще четверо отримали поранення. Усі вони зі зведеної мобільної групи українських силовиків, які боролися із контрабандою на лінії розмежування. Трагедія сталася вчора, поблизу містечка Щастя. Власне, версій, хто саме розстріляв силовиків, сьогодні існує дуже багато. Втім, за офіційними даними, наші силовики потрапили у ворожу засідку. На шляху слідування групи були закладені міни, також працював ворожий снайпер. До місця бою оперативно було вислано підкріплення зі складу військовослужбовців Збройних сил України. Противник змушений був відступити за річку Сіверський Донець. На жаль, у ході цього бойового зіткнення загинув волонтер, співробітник Державної фіскальної служби, і четверо наших бійців дістали поранення. Крім того, ще одного нашого вояка поранили вчора поблизу містечка Кримського, що на Луганщині. Загалом за минулу добу ворог 5 разів відкривав вогонь по позиціях українського війська. І наразі в мене все. Віто. Артеме, дякую. З новинами сходу з нами наживо був Артем Сорокін.